Ми плануємо відкриття нового дуже цікавого меморіального об'єкту. Це лапідарій, це зібрання стародавніх кам'яних виробів, які присвячені хортицьким менонітам. Ця історія почалася 2 роки назад, коли наш науковий співробітник виявив на верхній Хортиці будинок, який був побудований і на могильних плитах хортицьких менонітів 18-19 століття. І от 2 роки тривав проєкт по дослідженню, вивченню, збереженню і реставрації цих пам'ятників. І зараз вони після реставрації вони зібрані в єдиний комплекс, в єдину пам'ятку, лапідарій. І це буде такий меморіальний об'єкт. Зв'язались з менонітами, знайшли родичів. І фактично ці сім'ї, да, вони допомагали фінансово трошки, там по копійки, по долару канадському збирали. А Максим Анатолійович і команда заповідника національного забезпечила реалізацію цього проєкту повністю. Нагадаємо, будівництво меморіалу менонітських пам'яток на острові Хортиця розпочали цьогоріч у березні. Лапідарії створюють у рамках спільного українсько-канадського проєкту зі збереження менонітської спадщини.